Мені приємно, що Ніжин постійно продовжує допомагати Збройним силам України. Сьогодні чергова передача нашим підрозділам, нашим ніжинцям, які боронять сьогодні Україну і важливі напрямки. Такими невеличкими кроками, але ми все робимо для того, щоб наблизити нашу перемогу і досягнути бажаної мети, забезпечити мирне небо над головою. Дякую, що допомагаєте. Дякую вам за все. Йдемо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!